На Тернопільщині зросла кількість надзвичайних ситуацій. З метою їх запобігання в управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій в області створили соціальні ролики. В них розповідають, як діяти, якщо ви натрапили на вибухонебезпечний предмет, якщо ви стали свідком пожежі, чому не варто залишати дітей без нагляду дорослих. Детальніше – Алла Бобрик. Це один із чотирьох соціальних роликів, які створили фахівці управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області. Рятівники зазначають, соціальна реклама – один із найефективніших методів роз'яснювальної роботи серед населення. Блок соціальної реклами, який ми вам презентуємо сьогодні, він вміщає 4 короткі відеоролики, які зосереджені на основних тематиках, які будуть актуальними впродовж літа. Загалом усі теми, які ми піднімаємо і про які ми говоримо з нашими мешканцями, це не лише питання безпеки, це питання формування громадянського суспільства, формування свідомості відповідної, щоб люди не лише знали про свої права і знали, що вони мають вимагати, а щоб вони розуміли відповідальність. Статистика свідчить, останнім часом багато знахідок пов'язано з вибухонебезпечними предметами, які залишаються на території області з часів минулих воєн. Зокрема, від початку року піротехніки знешкодили понад 300 вибухонебезпечних предметів. Тож, аби вберегти своє здоров'я та запобігти виникненню надзвичайних ситуацій, громадян закликають при виявленні вибухонебезпечних предметів телефонувати за номером 101. На жаль, є випадки, коли громадяни, знаходячи вибухонебезпечні предмети Других світових воєн, намагаються їх реставрувати, розібрати, використати, зробити з них якісь сувеніри. Я би хотів звернутися до мешканців області з проханням все-таки при виявленні вибухонебезпечних предметів повідомляти службу 101 і самостійно, скажімо так, не намагатися знешкодити або розібрати на сувеніри. Тому що ці знахідки бувають досить небезпечними, буквально декілька днів назад ми мали випадок, коли під час розбирання вибухонебезпечного предмету відбувся вибух, і особа, яка це робила, загинула. З початку цього року в області виникло майже 500 пожеж. Загальна вартість матеріальних збитків складає близько 10,5 мільйонів гривень. Для проведення заходів із запобігання надзвичайних ситуацій, гасіння пожеж, проведення рятувальних робіт цьогоріч здійснили понад 1200 виїздів.